Всім привіт, Демар Дерозан на зв'язку. З мене зараз історія про те, як іноді важко вірити людям в NBA. А з вас, будь ласка, підписка на канал Double Dribble. Їм вірити можна. Лайк цьому відео і не забувайте про дзвіночок, будь ласка. Ну що, поїхали. На шоу у Дреймонда Гріна ти розповідав про Лейкерс, але окрім того, ти щось розповідав про мінімальний контракт, наче тобі пропонували ветеранську угоду. Це було насправді? Команди насправді пропонували тобі мінімум? Так. Команди робили це? Я не буду називати ці команди, але деякі насправді робили це. Були такі, які казали, що ми не будемо виявляти неповагу до тебе і пропонувати ветеранський мінімум. Але це все, що у них було для мене. Чи був ти насправді близький до Лейкерс? Так, наскільки я знаю, що все вже було домовлено. Це те, що я знаю. Пам'ятаю, я тоді в Мексику поїхав, щоб трохи відпочити від усього, адже я розумів, що скоро все має стати зрозуміло. Тож я поїхав на декілька днів, щоб переключитися, знаєш, і план був такий, що я повертаюся додому в LA і підписую контракт із Лейкерс. Але ще в Мексиці я спав, і мені дзвонить Кайл Лаурі. І він говорить: вони тільки що отримали Рассела Вестбрука в рамках трейду. Що взагалі відбувається? Я ж думав, що з Лейкерс ми про все домовились. Я був просто розгублений. Дивлюся на телефон і бачу новини, і вони насправді зробили це. Я не знав, що робити, адже в голові єдиною опцією для мене були тільки Лейкерс. Я був сконцентрований на цьому. Ми з ними про все домовились. Я більше не розглядав варіанти, адже я зробив ставки на цю історію. І коли я побачив новини про трейд Раса, я зрозумів, що мені місця там більше немає. Тож мені залишалося лише швидко зібратися з думками і зрозуміти, що робити далі. Адже інші варіанти були цікавими, звичайно. Але я давно відкинув їх і думав лише про те, що гратиму за LA Lakers. Тож, коли це сталося, наступні декілька днів я думав про те, якими мають бути мої наступні кроки, якими будуть правильні кроки для мене. Так, у мене були пропозиції, але це були мінімальні контракти. Команди це, мабуть, називали виключеннями середнього рівня, так? Так, саме так і було. І зараз ця історія виглядає дикувато для мене, адже все перегорнулося з ніг на голову в той момент, коли я думав, що я перейду в Лейкерс. Важко було, адже в голові я вже визначив для себе, що я стану гравцем цієї команди. Коли спрацювала історія з Bulls, чи було в тебе відчуття полегшення? Тепер у тебе був гарний контракт, можна рухатися вперед. Чи було щось в Bulls, що насправді приваблювало тебе? Чи ти обрав Чикаго, адже варіантів особливо більше не було, скажи чесно. Це не був останній варіант, але я так хотів повернутися додому в LA. Дуже хотів. І цей фактор був для мене ключовим. Чикаго були в моєму топ-3. Тут без питань. Єдине, в чому я сумнівався, це позиція розігруючого в Bulls. У них тоді не було поінт-гарда. А також була певна невизначеність із Заком Лавіном. Було незрозуміло, чи хоче він залишатися в команді, чи піде. Пам'ятаю, як я йому зателефонував, коли він був на Олімпійських іграх і спитав: «Хей, Зак, ти будеш в команді? Тому що якщо ні, я б цей варіант навіть не розглядав». Причина, чому я думав про Bulls, в тому, що я хотів грати з Заком Лавіном. І я про це йому сказав. І вже наступного дня Bulls підписали Лонзо Бола, і після цього сумнівів у мене вже не було. Ми часто тут говоримо з гравцями про мотиваційні моменти на певних відрізках їхніх кар'єр. Спитаю навіть не про Лейкерс зараз, а про ті мінімальні ветеранські контракти. Чи дратувало це тебе? Було таке, що ти думав, я буду це пам'ятати протягом усієї кар'єри? Звичайно, я місця собі знайти не міг, я дуже злився, я робив все, щоб це виглядало очевидним, коли я грав проти цих команд. Окей, сьогодні я подивлюся сайт Basketball Reference, подивлюся твої цифри по минулому сезону. Так, там буде дуже легко все зрозуміти, це була моя особиста вендетта проти декількох команд. Було. В цій ситуації я знайшов для себе велику мотивацію, повірте мені.
it was a great motivational effort that I took from it. Мені здається, в подкасті Дреймонда ти навіть використав слово «помста», чи не так? Коли починався минулий сезон, єдина цитата, яку я читав кожного дня, це була цитата з фільму «Godfather». Помста – це страва, яку краще подавати холодною. Це і було моєю мотивацією.